Ну і повертаємося з небес на землю. Тут теж є на що подивитися. Київський ботанічний сад буяє. Через холодну весну збилися строки цвітіння і чимало рослин квітнуть пізніше. Тож нині там одночасно розпустилися півонії і бузок. Таке не часто побачиш. Інші квіти теж на підході. Весняну красу покаже Поліна Спасенко. Її називають головною конкуренткою троянди. Вишукана та граційна півонія починає свій сезон. Ну, красота, посмотрите. У національному ботсаду імені Гришка аншлаг. Кияни, а надто киянки, сотнями йдуть помилуватися ароматними квітами. Вон такі от фіолетові, там ще є світло-розові. Сьогодні спеціально ми відложили всі діла. Прийшли полюбуватися. Біля кожного куща черги охочих зробити світлини, тож шукати ракурси треба швидко. Тут, звісно, треба приловчитися. Самі бачите, скільки людей навіть в будній день. Це ефект вау-локації. Хотілося максимально цю весну прочувствувати. Я взагалі дуже люблю. Я родилась в маї. Для мене це час року просто краще. Півонія деревоподібна, квітка довгожителька і родом вона із Китаю. Півонія деревоподібна може прожити і 200 років. А в Китаї є півонії, яким 500 років, вони пам'ятками природи оголошені. От на одній півоні може бути там 120-130 квіток. Ці кущі зі столичної колекції дещо молодші, їм усього під 70, проте і сьогодні вони надихають художників так само, як колись східних живописців. Хтось розклав мольберт, а хтось затишно вмостився просто під кущем з ароматними квітами. Надію, що я нікому не мешаю, але не можу ні рисувати. Американка Рене до Києва приїхала на гостини. Про столичний ботсад, каже, чула давно, тож не могла не навідатися. Я чекала, коли сирень буде, і потім бачила ти таку красоту. Бузок, до речі, тут теж досі цвіте. Цьогоріч через холодну весну він заборився. Тож квітне одночасно з півонією. Таке, кажуть дендрологи, побачиш нечасто. Буйне цвітіння в цьому году. Це просто необхідно бачити хоча б один раз в житті. Попри всю свою розкіш, півонія, кажуть дендрологи, квітка не примхлива. Тож посадити ось таку красу можна прямо у себе на дачі, чи, можливо, навіть біля під'їзду. Єдина умова, щоб було ось так сонячно, як зараз, ну і пильнувати важку, щоб не замучили любителів фотографуватись. Із півонії готують варення, настоянку та широко застосовують її у парфюмерії. Усе майже як із трояндою. Єдине, у чому королеві квітів таки поступається півонія, квітне вона недовго. Півонія, два тижні вона поквітувала, пелюстки опали і стоїть просто зелений кущик. Тих, хто не застане цвіту деревних півоній, дендрологи запрошують помилуватися півоніями трав'янистими. Вони через холоди теж забарились і розквітнуть за два тижні. Видовище це неймовірне, бо у столичному саду одна з найбільших колекцій у Східній Європі. Поліна Спасенко, Роман Щербаков, програма «Вікна». СТБ.